Українці взялися за ядерну безпеку. Завдяки унікальній технології, розробленій спільно з партнером державного підприємства НАЕК «Енергоатом», американською компанією «Холтек», відпрацьоване ядерне паливо з трьох українських АЕС – Рівненської, Хмельницької та Южноукраїнської – зберігатиметься в централізованому сховищі відпрацьованого ядерного палива у зоні відчуження ЧАЕС протягом наступних 100 років. Комплекс робіт з виконання програми по технології «Холтек» на Рівненській АЕС розпочався кілька років тому. Один з етапів підготовки до вивантаження палива – модернізація кранів на блоках станції. Коли ми говоримо про модернізацію обладнання такого складного і такого відповідального, як кран кругової дії, то треба сказати не лише про розробку, а проєктної документації. Тут мова йде і про розробку конструкторської документації. Це дуже важко, і компетенцій дуже мало, хто має такі. Робота була кропітка. І як завжди, хто йде перший, стикається з несподіванками різними. Так, це було на протязі майже всієї реалізації проєкту. Крани кругової дії використовуються в центральних залах реакторних відділень електростанції та є обладнанням першого класу безпеки для АЕС. Відтак, їх модернізація є надважливою. Кран старий, насправді, по всім енергоблокам у нас сьогодні, він вже не відповідав новим нормам, які вийшли сьогодні в нашій державі, тому давно був розроблений проєкт, і от у нас зараз якраз йде реконструкція кранів по всім енергоблокам. Ми перші це робимо, поки що нині станції цього не робили. Мета модернізації крана – підвищення його безпечної експлуатації в процесі впровадження технології «Холтек». Метою модернізації крана кругової дії було заміна системи управління популярним краном, заміна редукторів, вантажних канатів, вантажозахоплювальних пристроїв, встановлення додаткових гальм, ручних приводів для надійної роботи крана в проєктних режимах. І це все ціллю було для безпечного відвантаження ядерного палива по технології «Холтек», а також проведення транспортно-технологічних операцій в реакторному відділенні. На третьому енергоблоці завершені всі роботи. Кран працює у повному обсязі. Наступний етап – оформлення пакету документів і технічного рішення щодо вводу в дослідну експлуатацію та направлення їх в Держатомрегулювання. Після завершення модернізаційних робіт обладнання на одному з блоків мільйонників Рівненської АЕС відбулися випробування з імітації вивантаження ядерного палива за технологією «Холтек». По третьому і четвертому енергоблоці ми зробили такі загальні всі мероприємства. І по третьому енергоблоку ми завершили основні випробування, які з імітатором контейнера, які пройшли успішно, і ми зараз подаємо документи в регулюючий орган наш України для того, щоб дістати окремі необхідні документи, окремі дозволи, тобто там отчет і так далі, тому подібне. Тому третій блок ми готові будемо відвантажувати паливо вже в слідуючий плановий предупредительний ремонт, і це нам дуже необхідно. По четвертому йде все в плані. І перший, другий блок, ми так само зараз іде реконструкція крана. Успішна реалізація важливого завдання стала можливою завдяки злагодженій командній роботі підрозділів станції, генпідрядних та підрядних організацій. РАЕС першою в Україні зможе розпочати процес з відвантажування відпрацьованого ядерного палива у зону відчуження.